повернути електронне адміністрування податку на додану вартість у тестовий режим роботи. Цього вимагають підприємці від парламенту. Представники бізнесу кажуть, систему ПДВ-рахунків варто удосконалювати, адже в нинішньому вигляді вона завдає істотних збитків. Тестовий режим засвідчив дуже багато недоліків, як методологічного характеру, так і технічного характеру, на які звертали увагу шляхом роботи в громадській раді при ДФС. Ми звертали увагу на недосконалості, але вони реакції належної не було і лише на швидкоруч, вже напередодні 1 липня, почались якісь дії щодо вдосконалення цієї системи. Через недосконалість системи електронного адміністрування ПДВ наразі більшість підприємців згортають свої справи чи йдуть в тінь. А деякі навіть готові шукати нові гавані своїм підприємствам в інших країнах. 38% опитуваних відповіли, що вони планують припинити діяльність на території України. Додаткова сплата ПДВ на електронні рахунки – 15% опитуваних. Згортання бізнесу – 31%. Перехід в тінь – 21%. Саботаж системи електронної системи ПДВ з системою депонування – майже 24%. Як показує світовий досвід, майже аналогічні системи електронних розрахунків свого часу запроваджували в деяких країнах. Зокрема, це Болгарія, Білорусь та Азербайджан. Проте, зазначають юристи, і там вона себе не виправдала. Опит Білорусі та Азербайджану, якраз країни постсовєтського пространства, в яких такий режим був введений, в такому точному виді, як в Україні, він не показав позитивного опиту. Він, так, десь можна сказати, що, як вони говорять, що він наповнив бюджет, но он убил предприятие, он убил компанию, он убил бизнес. Тож бізнесмени сподіваються, парламент таки дослухається підприємців і продовжить електронне адміністрування ПДВ в тестовому режимі ще до 1 січня 2016-го. Запровадили новаторство в Україні наприкінці 2014-го як один з елементів податкової реформи. У тестовому режимі система працювала з 1 лютого, а з 1 липня – на постійній основі.